Повернення Росії до парламентської асамблеї Ради Європи є ганебним рішенням це поразка Заходу і перемога Росії. І до цієї поразки Захід сам приклався. Зараз український парламент повинен на позачерговому засіданні розглянути питання щодо повернення Росії до парламентської асамблеї, звернутися до всіх парламентів Європейського союзу з тим, щоб засудити цей ганебний крок. Наша жорстка реакція вкрай необхідна. Якщо ми промовчимо, завтра так само, тишком нишком, знімуть санкції, введені проти Росії за окупацію Криму, Донецька і Луганська. А післязавтра ще окремі наші партнери будуть засуджувати Україну, а не Росію, за невиконання мінських угод. Так само, Міністерство закордонних справ повинно зробити демарш. Тих країнах членах Європейського Союзу, які підтримали це ганебне рішення, ми повинні проявити позицію. Ми повинні захистити свободу. Ми повинні захистити нашу територіальну цілісність. І ми повинні на весь світ сказати: той, хто порушує міжнародне право, той, хто вчиняє агресію, а це Росія, повинні нести за це покарання, а не повертатися до парламентської асамблеї Ради Європи під оплески наших західних партнерів.